У Слов'янську тепло. Опалювальний сезон розпочато за графіком. 560 будинків, лікарні, школи та дитячі садки – всі відчули роботу теплопостачальників. На запуск котельних витрачено більше 80 тисяч кубічних метрів природного газу. Натомість є одна перешкода. Є знизили цей час, його зжигають на газ та розпочі на плюс 15, на плюс 20. А ми просто по закону не розпочили. При плюс 10 вже відключати теплоносіки. Тому днем буде тушитися. Також опалення підключили і у Святогірську. Тепло прийшло у цілорічні дитячі оздоровчі центри та шпиталь для ветеранів. Але за теплої погоди вони отримуватимуть тепло лише вночі. І до води. Уже зараз міськводоканал готує проєктно-кошторисну документацію на капітальні ремонти водогонів по частині Словкурорту та Нижній Семенівці. Ще однією приємною новиною стало отримання пологовим будинком та кардіологічним відділенням нового обладнання. Це лабораторне приладдя, операційні столи і інше. Пасажирові шкафи. Ну і також були поставлені монітори фітальні, і для маніцелінів нам тут монітори, дивізійні монітори для кардіологічного відділення. Наступним кроком у справі покращення матеріальної бази цих лікувально-профілактичних закладів стане капітальний ремонт приміщень.